бачите? Чиста дошка, значно краще, ніж не чиста. Так, що можна? 1995 рік. Так, це через 4 роки після того, як диференціальний аналіз був опублікований. Кассі, Ніберг і Локс Кнудсен сформулювали задачу доведення стійкості блокових шифрів до диференціального криптоаналізу саме у тих термінах, які ми формулювали в минулій лекції. Так? Тобто максимум ймовірності диференціалу повинен бути більше за певний поріг. Чи там менше за певний поріг. Так. І вони цю задачу розв'язали для схеми Фестеля у вигляді наступної теореми. Значить, ось таким символом зазвичай позначається схема Фейстеля. Фейстель, так? Що складається з 4 раундів. На кожному раунді використовується от така раундова функція. Отже, нехай є це... Десподібна схема Фейстеля. Що таке десподібна? Це значить, що раундові функції мають ось такий вигляд. Максимальна ймовірність диференціалів по всіх раундових функціях, що в нас є. Тоді. Максимальна ймовірність диференціалів такого шифру не перевищує величини 2π квадрат. Якщо ж наші функції є біективними, ну функції f маленькі, то ця оцінка досягається за 3 раунди, а не за 4. Ну, можна записати. Ми розглядаємо диференціали відносно ксору, тому що така є структура схеми Фейстеля. Там ліва і права частина ксоряться між собою. Якщо розглядати диференціали відносно інших операцій, от у цьому місці починається дивне пекло. І ми от такі питання будемо розглядати наприкінці нашого семестру. Ну і відповідно для схем Фейстеля найкраще розглядати диференціали за ксором. Ксор через ксор проходить однозначно. Ось. По-друге, якщо у вас раундові функції мають ось такий вид, то вся схема становиться марковським шифром. Ось. Ніберг і Кнудсен на цьому не акцентувалися, але їх доведення ґрунтувалися на тому, що то є марковський шифр, що ми можемо розглядати ймовірності раундових диференціалів окремо. Ось. Так. Цей результат записали. Через рік
два японські криптографи, один з них Кадзумаро Аокі, але я не пам'ятаю їх з іншого, тому буде так. Аокі. І от Аокі – це також видатна людина, один з розробників всіх національних стандартів Японії, шифрування. Ось вони показали, що твердження теореми Ніберг-Кнутсена можна підсилити. Зокрема, я так поставлю, так, тобто тут початок отак. А, ні, не можна так ставити. Значить, як звучить твердження Аокі? Якщо є це трьохраундовий шифр Фейстеля, всі функції FE є діяктивними. І P це знов таке максимально. Диференціальна ймовірність. То тоді. Ймовірність диференціального цього шифру не перевищує по квадрат. Тобто ось ця оцінка справедлива для чотирираундової схеми із довільними раундовими функціями. Ну, що мають ось таку форму, але як ми потім покажемо, не обов'язково. А тут ми маємо кращу оцінку вже на трьох раундах, але лише за умови, що раундові функції є об'єктивними. Для схеми Фейстеля це не обов'язкова умова, але бачимо, що так і краще. Ось. No? '97 рік. Ці японці. Мізуро Мацуї. Розробив схему містів, ну, власне, це був окремий шифр місті, що побудований на своїй окремій схемі. І він довів аналогічний результат для схеми місті. Тобто також трираундова схема місті із об'єктивними раундовими функціями має ось таку оцінку. В тому ж самому році ще три японці. Ой. Так, тут мені вже потрібна шпаргалка. Вони одержали аналогічні результати, трошки іншої структури для R-схеми, і ще в них там розглядалось там, штук 5 різних узагальнень схеми Фейстеля. Диявол, він у дрібницях, так? Всі оці результати, всі доведення цих результатів коректні лише за умови, що шифри, які ми розглядаємо, є марковськими. На той час, ну так склалося історично, западні криптографи розглядали лише марковські шифри, вони навіть не формулювали, що там шифри є марковськими, не одразу писали. Що там імовірність характеристики розпадається у добуток імовірностей раундових диференціалів, тому що не було немарковських шифрів. От їх просто не було. На Западі їх і наразі не дуже люблять будувати. Ось. Але формально ці твердження справедливі тільки для схем Фейстеля, що є марковськими відносно XOR. І лише люди. Цю ситуацію виправила людина, яка вам відома.
Людмила Васильівна довела справедливість теореми Аокіоти і теореми Мацуї для немарковських схем Фестера і схеми Містера. Завершальний етап 2012 рік. І тут я встаю на дуже тонкий лід. Мною було доведено оце все в загальному випадку. Дефейстелі, місті і схеми. А потім ми ще з моїм дипломником і для всіх схем, які розглядали Канеко, Сано і Сакураї, вивели ці оцінки. Для немарковських випадків ось тут були відмінності. Тобто ота властивість, що для марківських шифрів можна розглядати одразу добуток раундових ймовірностей. Для немарківських це не працює, і там виникли якісь випадки, які тут були, а в нас для марківських шифрів їх не було. Ось. Ну і наразі зараз ми розглянемо, доведемо максимально загальне твердження для схеми Фейстеля. Оскільки я не можу його називати теоремою Яковлєва, то я буду називати її узагальнена теорема Ніберг-Мутсона. Так. Ну і власне так вона буде у нас фігурувати. До речі, це є такий закон, неформальний, що жодне відкриття не називається тим, хто його відкрив, на честь себе. Воно називається на честь когось іншого. Так? Тому там дуже багато, скажімо, там, гаусівських та ойлерівських величин. Їх ані Гаус, ані Ойлер не відкривали, їх відкрив хтось інший. Ось. Назвали на честь Гауса та Ойлера. Так? Відповідно, і так. Навіть цей закон, він також названий не на честь тієї людини, яка його сформулювала. Отже, у нас є шифр Е, це трираундова схема Фейстеля. І FET це BFT. Оце єдине неузагальнення, яке я роблю. Тому що, якщо воно не об'єктивне, там оцінка погіршується. Ось. А насправді наразі ніде не використовується схема Фейстеля з необ'єктивними перетвореннями, тому що там є атаки гомоморфізмів так звані. Якщо у вас перетворення не об'єктивне, то воно просто звужує перебір. Ну і це ми даємо аналітику там, інструмент для зламу нашого шифру. А так, і ПІ це власне максимальна раундова ймовірність і того раунду. Тоді ймовірність трираундового диференціалу такої схеми Фейстеля не перевищує максимальну з величин Т1, Т2, Т2, Т3, Т1, Т3. Значить, коли це має значення, взагалі кажучи? Коли у вас неоднородний шифр? Тобто, якщо у вас всі раундові функції однакові, то тоді всі піті однакові, ви одержуєте тут p квадрат. Саме те, який був у Ніберг-Мутсона, у Аокіоти, у Ковальчуку. Якщо ж у вас в шифрі раундові перетворення різні, то в загальному випадку ця оцінка є краща. Тому що замість максимальної p ви її множите на якусь, можливо, не максимальну p. І воно покращується трошки.
Ось. От тепер як це доводити. Значить, мені зараз отут треба впихнути трирандову схему Фейсталі. Я спробую це зробити. Це трирандова схема Фейсталь, яку ми розглядаємо, так? Дивіться. Значить, беремо вхідну різницю альфа. Ну, також ми позначаємо як омега 0. Так, це перша різниця у диференціальній характеристиці, що тут може бути. Маємо тут альфа х, а тут маємо альфа у, так? Як буде виглядати різниця після першого раду? Так, всі малюють, я зрозумів. Малюйте. Скажіть, коли завершите. Якщо що, то можна її не так красиво малювати, як я це роблю. Але щоб ви розуміли, що куди переходить. Ні? Добре, дивіться. От я на вході альфа х, альфа у, так? Тобто один вектор різниці альфа розбивається на дві половини, як це, власне, у схемі Фейсталя відбувається. Як буде виглядати різниця після першого раунду? Ну, ось ця частина перейшла сюди без змін. Тому яка тут була різниця між двома вхідними текстами, така вона тут і залишиться. Так? Тому я пишу, що різниця омега 1 буде складатись з вектора альфа у, які в нас тут є. А ось тут, оскільки воно пройшло через функцію f, що є ключа залежна, то тут як виникла якась нова різниця, невідома мені, але ми позначимо її btx. Так. Далі, після другого раунду, ось це btx перейшло сюди без змін. Ну, а тут виникла якась нова різниця. Я позначу її гамма y, чому зараз зрозумієте. Так? Ну, і відповідно, після третього раунду гамма y перейшло сюди без змін. Тут виникла нова різниця, яку я позначу як гамма x. Ну, і ось це, власне, вектор вихідної різниці гамма. Тепер, що я кажу. Ймовірність диференціалу альфа-гамма. Це, як ми пам'ятаємо, так, мабуть, я тут потім щось вплитру. Це буде сума
За всіма можливими вкладеними диференціальними характеристиками, ймовірності цих характеристик. Так? Але для того, щоб характеристика мала не нульову ймовірність, потрібно, щоб вона мала саме ось таку форму. Бо, скажімо, якщо тут буде не альфа, ігрека, якийсь інший вектор, то одразу тут ймовірність переходу нуль. Ну і відповідно ймовірність цієї характеристики стає нуля. Ня? Ось. Тому я пишу, що це буде сума. А що ж тут буде невідомого в цій характеристиці? Ну, це сама величина бета х. Бо альфа ми знаємо, ось воно. Гамма ми знаємо, ось воно. Так? І серед невідомих частин тут є лише частина бета х. Тому це буде сума по всіх можливих значеннях бета х. Імовірності, сукупної імовірності от таких трьох подій. Якби наш шифр був марковський, то ця імовірність розбилась би у три незалежні імовірності, і ми б з ними працювали так. В загальному випадку шифр не марковський, цього робити не можна. Розглянемо ось цю подію. Омега 0, що переходить в омега 1. Я нагадую, так ми позначаємо подію, що на вході була така різниця, а на виході одержалась така різниця. Ну дивимось, альфа Y в альфа Y перейде однозначно завжди, без всяких оцих всіх. А коли ми тут можемо одержати бета X? Ну коли ось тут, після функції f1, виник вектор альфа х плюс бета х. Потім до цього вектора додається альфа х однозначно, і бац, ми одержимо бета х. Згодні? Відповідно, оця подія еквівалентна такій події. Саме через перетворення f1 вхідна різниця альфа y перейшла у таку вихідну різницю. Ну, знову таки, на картинці це дуже добре видно. Аналітично воно починає загромаджувати розум, тому саме картинка для мене є наразі важливою. Відповідно, друга подія. Що ми бачимо? Тут повинен бути вектор гамма y плюс альфа y. Так? А на вході у нас вектор бета х. Тобто це буде бета х. Тут буде альфа y плюс гамма y. Ням? Ну і нарешті. Третя подія, яка в нас є, на третьому раунді. Ну, ви вже можете бачити, це гамма y на вході повинна перейти в суму гамма x і бета x. Значить, оце сукупність подій мною називається система диференціальних переходів. Це не рівняння, це події. Вони виникають з певною ймовірністю. Ось. І вони описують проходження різниці через наш шифр. От повністю параметрово, що тут відбувається. І от зараз нам потрібно побудувати оцінку сукупної ймовірності всіх цих подій.
Здавалось би, ну, ми маємо, що в нас є імовірність P, максимальна імовірність того, що воно все виникне, і треба це взяти і перемножити. Але, ну, знов таки, в чому криється диявол? Може так стати, що у вас альфа Y дорівнює нулю. У нас яка вимога? Щоб омега 0 не дорівнювало нулю. Ну, скажімо, у вас буде альфа X, що не дорівнює нулю, а альфа Y дорівнює нулю. І тоді тут ми маємо максимальну ймовірність не P, а одиничку. І може так стати, що всі ці три події становляться тривіальними і мають ймовірність 1. І треба впевнити, що такого не буде. Ось. Тобто використовувати ось ці величини можна лише в тому випадку, коли у вас диференціали не є 0-0. 0-0. Тому не можна сказати, що оця сукупна ймовірність, ну, це P в кубі. Не більше, ніж P в кубі. Не можна так казати. Треба викручуватися. І от зараз, з вашого дозволу, я оце витру. А тут щось буду писати. Треба просто послідовно розглянути всі випадки. Коли тут щось може повернутися в нуль і надати ймовірність сюди. І подивитися, яка буде ймовірність усієї системи в кожному з цих випадків. Отже, перший випадок. Отже, нехай дійсно альфа Y дорівнює нулю. Тоді з цього одразу випливає, що альфа X не дорівнює нулю. Тому що у вас вхідна різниця не повинна дорівнювати нулю. Так? Далі. З цього рівняння, оскільки на вході маємо 0, а ми домовилися, що ми розглядаємо лише характеристики з ненульовою ймовірністю, то бачимо, що ось ця частина також повинна бути нулем. Бо 0 може перейти лише в 0. Так. Тому, ну, давайте ось так. Позначу. Зрівняння 1 маємо, що альфа x плюс бета x дорівнює 0. Відповідно, бета x обов'язково дорівнює альфа x і також не дорівнює 0. І що ми бачимо? Що в цьому випадку бета x не є невідомою величиною. Бета x може приймати тільки одне єдине значення, це значення дорівнює альфа x, і воно не є нульовим. Тому ми маємо тут не суму по всіх можливих значеннях, а один єдиний доданок з цієї суми, що складається з рівняння 2 та 3, які є відомими рівняннями. Ось. Ще один нюанс. Значить, рівняння 2 як буде виглядати в цьому випадку? Бета х дорівнює альфа х, альфа х дорівнює 0. Це буде рівняння альфа х переходить, вибачте, гамма y. І звідси гамма y також не може дорівнювати 0. Чому? Тому що наші функції біективні. Для біективної функції одержати 0 на виході можна лише, якщо 0 є на вході. Ня? Ну, то ще раз, оці всі міркування, ну, зараз потрібно, щоб ви їх зрозуміли повністю. Так? Ми перевіряємо, кожне рівняння може воно бути тривіальним чи ні. Тривіальне – це 0 переходить в 0, нетривіальне – не 0 в не 0. Бачимо, що якщо зробити це рівняння тривіальним, тобто альфа y прирівняти до 0, то бета x стає константою фактично, і ця константа не нульова. Тобто друге рівняння автоматично перестає бути тривіальним, бо тут на вході не 0. З того, що тут залишається лише гамма y і це рівняння нетривіальне, то гамма y також не є нулем, значить і третє рівняння не є тривіальним. Відповідно, маємо просто два рівняння, два переходи. Це менше або дорівнює P в кубі, це менше або дорівнює P в кубі. P3, а це менше або дорівнює P2. Знаємо, що у нас НДП.
не перевищує ймовірності одночасного виконання цих двох подій. Ну і це буде менше вирівнює P2, P3. Yeah. Записали. Тобто бачимо, робимо перший перехід тривіальним, другі два автоматично стають нетривіальними і дають нам ось таку оцінку. Yeah. Тоді я це витираю. Розглядаємо другий випадок. Альфа Y не дорівнює нулю, але гамма Y дорівнює нулю. Ну, відповідно, цей перехід автоматично нетривіальний, цей перехід тривіальний. Але, по-перше, гамма X не дорівнює нулю, тому що у вас омега-3 не може бути нулем. І якщо гамма Y дорівнює нулю, то гамма X не дорівнює в цьому випадку. Зрівняння 3 маємо, що гамма X плюс бета X дорівнює нулю. Ну і відповідно бета X дорівнює гамма X і не дорівнює нулю. Відповідно, бета X також константа. Воно не може приймати будь-які значення, воно приймає рівно одне значення. Ось. І другий перехід також не є тривіальним. Відповідно з цього маємо, що максимальна ймовірність не перевищує ймовірності одночасного виконання першого рівняння та другого рівняння. Бо третій є тривіальним. З ймовірністю 1. Ну а це відповідно один на П2. Ням. Записали? Зрозуміло? Добре. Який буде третій випадок? Який випадок ми повинні зараз розглянути? Перше зробило тривіальним, третє зробило тривіальним. Чи можна друге зробити тривіальним? Можна, бо ця частина не залежить від того, що ми не знаємо. Тому третій випадок, альфа Y не дорівнює нулю, гамма Y не дорівнює нулю, але альфа Y дорівнює гамма Y. Може так і бути? Може, бо ніхто нас не обмежує у виборі векторів альфа і гамма. Відповідно, з другого рівняння одразу випливає, що бета х дорівнює нулю. І знов таки, бета – це не невідома величина, це константа із чітким значенням. Yeah. Ну, відповідно, це цей перехід тривіальний, ці два нетривіальні, маємо оцінку. Ось так. Ням. А тепер є ще, ну, окремо тут зафіксуйте, що ось це випливає з того і лише з того, що в нас функція f2 є біективною. Якщо б функція f2 не була біективною, то потрібно було б розглядати окремо випадок btx дорівнює нулю, він був можливий, і окремо випадок btx не дорівнює нулю, це четвертий буде випадок зараз. Ось. І для біективних функцій це була б альтернатива або t, або t. А для небіективних це два випадки можливі, і треба було б додавати один до одного. Ну і саме так в теоремі Ніберг-Кнутсона там з'явилась двійка.
бо там була саме така вилка, де ось ця невідома частина могла дорівнювати нулю, а могла і не дорівнювати. І відповідно було два випадки, ймовірності яких треба було додавати. Так, ну і так, можна я це зараз витру, бо воно вже не зовсім потрібно, воно у вас вже є. Четвертий випадок. Ось так. Ну, відповідно, ми маємо, що у нас бета х не дорівнює нулю, і це все, що ми знаємо про бета х. Тобто це може бути довільний ненульовий вектор. Відповідно, я там сюди МДП писав, так? Так, там не так. Ну, на МДП треба було писати раційну вірність. Ну, добре, для МДП це також справедливо. Ну, тобто, якщо довільна, для довільних альфа і гамма ймовірність виконується, так? Ну, то і для максимальних також. Так, значить, тут маємо що? Сподисуємо по всім BTX, що не дорівнюють нулю. Усіх трьох цих переходів. Далі, ну ось тут трошки громістко, тому я, мабуть, зараз розписувати не буду. Ми можемо виділити тут окремо третє рівняння, третій перехід, третю подію, і оцінити її ймовірністю P в кубі. Ось, P3. Виділити тут ймовірність другого переходу і оцінити її як P2. А тут я вже не полінуюся. А тут ми хотіли бачити ігри, а не що якщо BTX пробігає всі можливі значення, ну воно якісь значення пробігає, ну не всі можливі, аби якби воно пробігало всі можливі значення, а альфа х у нас константа, то ця сума також би пробігала всі можливі значення. А якщо взяти при фіксованому вході, просумувати по всіх можливих значеннях, то що це буде? Що це буде? Одиничка. Це перша властивість диференціальних ймовірностей, так? Тому ось це все, це буде менше, а, вибачте, за P2, P3 помножено на одиничку. Одиничку. Ням? Ну, відповідно, маємо, що ось ця диференціальна ймовірність, яку ми там писали як МДП, хоча це ще не було МДП, так? Для довільних альфа і гамма воно буде не більше, аніж P1, P2, не більше, ніж P2, P3, не більше, ніж P1, P3, та не більше, ніж знову P2, P3. Відповідно, якщо взяти максимум з цих трьох значень, оцих, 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 то довільна диференціальна ймовірність не буде перевищувати оцей максимум. Відповідно, якщо ми візьмемо максимальну диференціальну ймовірність, то вона також не буде перевищувати оцей максимум. Yeah. Ось. Тепер щодо цього. Ну, так, що в мене з часом? Ось яке питання. 20 хвилин, так? Ну, добре, я потрачу 5 хвилин на те, щоб це розписати. О, так, питання є до цього? Ну, окрім. Отут. Ні? Yeah? Добре.
ремарка. Так? Для простоти розглянемо двораундову диференціальну характеристику. Для довільного ітеративного шрифту. Імовірність. Диференціалу омега 0, омега 2. Це буде сума по всіх проміжних значеннях омега 1. Так. Імовірності всіх характеристик такого виду. Це буде сума по омега 1. Імовірності характеристики. В точці x. Так. Якщо записати згідно визначення оце все. Так. Тут буде сума по ключу К1 середня, сума по ключу К2 середня, у нас два раунди, перший і другий. А тут буде добуток двох індикаторів. Функція першого раунду. Омега 0. Давайте писати х0. Ну, згідно, знов таки, позначення, що ми вводили на початку. От, а тут буде функція другого раунду. Тут буде x1 на омега 1. x1 на омега 2. Так, і ключ є. Так, тут у нас був ключ К1. К1, ключ К2, К2. Це згідно визначення. Так. Причому ось цей x1 – це функція. Ну, це перший проміжний шифр тексту, і тоді у нас буде функція від x0 і К1. Тобто я не можу вважати x1 і x0 двома незалежними змінними. Бо x1 напряму залежить від x0. Більш того, я не можу розбити цю суму в дві незалежні суми, окремо по К1 і окремо по К2. Бо у цьому предикаті, здавалося, взагалі нема К1, тому можна винести його за суму по К1. Але це не так, тому що x1 залежить від К1. І ми не можемо цього робити. Але в цьому предикаті нічого не залежить від К2. Тому я можу суму по К2 протащити усюди. Усюди. Yeah. Відповідно, якщо взяти цей предикат і взяти суму по К2, то це, власне, буде диференціальна імовірність функції F2 згідно визначення. Тобто маємо суму за омега 1. Маємо суму за К1. Тут буде перший... Так, перший предикат, який не змінюється. А тут буде, власне, диференціальна імовірність функції f2, ну, за операцією кружечок, у точці x1, омега 1, омега 2. Так ось, оскільки тут залишається x1, ну, ми змушені тягнути ось такий добуток, так? Але якщо замінити цю імовірність на максимальну за x1, або взагалі на максимально можливу для f2, то ця залежність зникає, це буде константа, яку ми виносимо за суму, і тоді ця сума схлапується у диференціальну імовірність функції f1. Тобто я ось це все замінюю максимально можливим значенням. І маємо тут P2, буде сума по всіх омега 1, а тут, власне, буде
ось це дорівнює одиниці. Ну от у доведенні теореми було те саме, але там був не два раунди, а три раунди. Ми оцінювали два останніх раунди. От саме таким чином. Виносили оцей останній предикат, він згортається ймовірністю, ймовірність оцінювали. І оцінка є константою, що не залежить від попередніх ключів. Виносили її за суму. Значить, спочатку було три предикати, третій оцінили, винесли. Залишились два предикати, другий оцінили, винесли. Залишився перший предикат на ту суму, що схлопується в одиничку. Да. Але, ну, знов застерігаю, робити таку заміну можна лише в тому випадку, коли ось ця імовірність гарантовано не є одиницею. Тобто цей перехід не є тривіальним. Для схеми Фестеля, як ми бачили, не для всяких омега-1 і омега-2 можна так робити. Бо є такі омеги, для яких тут одиничка, а є такі омеги, для яких тут не більше, ніж P2. Да? Ну, я сподіваюся, що ви вдома це сядете і щось зробите. Так, а задачник я вам так і не вислав, так? Добре, ще вийшло. Так, зауважте собі ще окремо. Якщо ви дійсно хочете розібратися, як працює те доведення, то сядьте, намалюйте тетраграму у схему в місті і проведіть для неї таке саме доведення. Ну або тетраграмову R-схему. Там ідея точно така сама, але щоб розібратися із механікою, як працюють диференціальні переходи, як ми оцінюємо ймовірності, тобто наприкінці ви повинні одержати саме такий вираз, який ми одержали для схеми Фестера. Але шлях одержання цього виразу для L-схеми і R-схеми він буде інший. Якщо ви це зрозуміли, ви це зробите. Якщо ні, то приходьте, будемо ще раз розбиратися. Ням? Так, тепер після оцього всього вам ще одне маленьке домашнє завдання. Оцінки для трираундової схеми Фестеля. Якщо в нас в схемі Фестеля 16 раундів, яка буде оцінка? Так, я не пам'ятаю, ми видали таке призначення? Ну, це композиція раундових перетворень з першого по R-тик. Ну, під шифр, так? О. Це R-тий. Це він з перший. Ну і ключі. Для чого? Не для зручності, так? Так ось, що нам стверджило? Для дорівнього шифру максимальна ймовірність під шифру 1R за однаковими операціями будемо говорити так. Не буде перевищувати максимальну ймовірність от того самого, але на один раунд менше. Починаєш з другого. Якщо шифр маковський, то можна починати з першого переміну з первого.
Для Маркс тут взагалі будеш добрати довільні R-1 раунди примножити. Ну, ось. І що це нам говорить? Що якщо в мене є оцінка для 3 раундів, то оцінка для 16 раундів буде не гірша. Тобто вона не збільшиться. Вона може тільки зменшитись. Ось. Відповідно, якщо маємо там, що там 3 раундові диференціали не перевищують там, 2 мінус 20, то й 16 раундові диференціали також не будуть перевищувати 2 мінус 20. Ось. Але можливо для більшої кількості раундів цю оцінку можна покращити. Тобто знайти ще меншу межу. Так, це доведете самостійно. Ви це не тільки можете, а ще й знаєте як. Ням. Так, тепер... Зараз спливаю. Так, що стосується практичної стійкості. Тобто це теорема Ніберг-Нодсона і її узагальнення, що ми назвали, це оцінка теоретичної стійкості. І як ми побачимо, це не завжди буде добре. Ну, тобто вона для, іноді для шифрів дає такі оцінки, що ну, не дають нам жодної інформації. Практична стійкість, коли ми оцінюємо максимум ймовірності диференціальних характеристик, і вона надає нам певну впевненість. Так. Дуже просте твердження. Нехай в мене є R-раундова схема Фейстеля. І... Так, ну що тут написати? P – це максимальна раундова ймовірність по всіх раундах взята. Якщо R дорівнює 3T, або 3t плюс 1, то максимальна ймовірність диференціальної характеристики нашого шифру є не перевищує p у степені 2. Давайте писати так, щоб залежність від кількості раундів залишити. Так? Ну, фактично це 2t. Так. А якщо R дорівнює 3T плюс 2, то тут P, тут 2, R на 3 і ще плюс 1. Трошки краще. Доведено. Я його ну, навіть писати, мабуть, не буду, я його проговорю, так? Значить, по-перше, якщо ми беремо... Тоді придеться щось писати. Ймовірність якоїсь раундової характеристики нашої, так? То за лемою Олексійчука і Ковальчук вона оцінюється зверху добутком раундових ймовірностей. Ну, але взяти з максимумом за х-ом. Так, тобто це буде менше дорівнює 0 до r, макс по z. dpfi. Ну, це відомий результат, так? Оці ймовірності можуть бути одиницями, якщо тут тривіальний перехід. А можуть оцінюватись числом p зверху, якщо це нетривіальний перехід, так? Так ось, із доведення узагальненої теореми Ніберг-Нодсона випливає, що з 3 послідовних раундів лише один може бути тривіальним, а 2 обов'язково нетривіальні. Тому на кожні 3 раунди у нас буде ймовірність p квадрату, щонайменше, а, щонайбільше, вибачте. Так. Тобто може бути p квадрат, може бути p куб. Ну, в найгіршому випадку p квадрат.
Тобто з... Чи з доведення теорема Ніпот-Мотсона випливає, що з послідовних трьох раундів схеми Фейстеля щонайменше два не є тривіальними. Відповідно, в цих випадках ми просто беремо перші три раунди, другі три раунди, треті три раунди, і на кожному з тих трьох раундів одержимо p квадрат. І все це треба перемножити. Так? О, останній раунд, ну, він може бути тривіальним, тому ми не можемо його рахувати. А ось тут у нас залишається два останніх раунди. Ну, із них не більше одного буде тривіальним, тому що беремо три останні раунди, і для них також це справедливо. Там не може бути два підряд тривіальних раунди. Ну і тоді маємо тут плюс один. Ви так на мене дивитесь зараз. Ну, відповідно, для A-схеми, R-схеми працює те саме твердження. Ну, давайте я вам приклади зараз покажу, як це працює. На практиці. Так, написали? Оцей результат для характеристик, для практичної стійкості до діф-аналізу, він, здається, вперше був одержаний масовики Кандою, але знов-таки для марковських шифрів і відносно ксора. Потім Ковальчук узагальнено, а потім воно понеслося. Так, приклад. Так. Так, по-перше, маленьке зауваження щодо ймовірностей з блоків. Ми беремо, так? Якщо ми беремо n-бітний з блоків, n-bit в n-bit. Так, у нас із блоки 4 в 4, 8 в 8, щось таке, так? Так ось, якщо R непарне, у нас існують такі S-блоки, у яких максимальна диференціальна ймовірність приймає мінімальне можливе значення, а саме 2 поділити на 2 в степені. Але це тільки за умови, що наше n не парне число. 7 бітів, 9 бітів. Якщо наше n парне число, то максимальна диференціальна ймовірність, ну, взагалі кажучи, це щонайменше четвірка. Чому так? Не зрозуміло. Тобто це твердження, що не є доказаним наразі, доведено. Може його спростують, може знайдуть такий S-блок парного розміру, для якого буде 2 поділити на 2 степені. Але наразі не знайшли. Шукають давно і довго. Не знайшли. От у АЕСі там максимальна диференціальна ймовірність 4 поділити на 2 восьмі. Ну там 8-бітний S-блок, так? Ось. І ця ймовірність, ця четвірка, вона з'являється для одного єдиного диференціалу з усіх можливих. Тобто для всіх інших там 2 поділити на 2 степені. Але є один, для якого 4. І от, хоч 400. Лусно. Так. Ось. Це треба мати на увазі. Якщо у нас... якісь операції, NEXOR, то, взагалі кажучи, можливо, до двійки цієї дійти, а можливо, ну, то тут залежить вже від структури цих операцій. Там не зрозуміло, що буде, що не буде. Чому я не можу тут одиничку одержати? Ну, якщо одиничка, це означає, що заданого альфи
кожна можлива бета з'являється рівно з одним іксом. Так. Але бета, якщо дорівнює нулю, при нульовому альфі, взагалі не може з'явитися. І тому той ікс, який відповідає теоретично цьому значенню, він повинен перекинутися на якесь інше значення. Тобто в нас буде існувати така бета, на яку припадає щонайменше 2 ікса. Ну, відповідно, маємо ось таке обмеження. Тобто, який би ми S-блок не шукали, все, то все одно є ось такий мінімум, нижче якого ми не можемо опуститися. Для XOR тут можуть бути лише парні числа. Це окрема задача, яку ви будете доводити. Відповідно, якщо на двійка, то четвірка наступна. Ось. Для четвірки є методи, які будувати. Майже для довідного. Ня. Записав. Бі-бі-бі. Звонок для кого? Для учителя. Все. А ось там що? Родіонов? Ну, ось. Шифр-гост. Всі пам'ятають шифр-гост. Повинні пам'ятати шифр-гост. Так? ДСТО-ГОСТ 28147-2009. Так, насправді ГОСТ 28147-80. Значить, в гості раундова функція, вона дуже проста, як ви пам'ятаєте. Так? Тобто це схема фейстеля. Спочатку йде додавання із ключем за модулем 2.32. Потім йде 8 S-блоків 4 в 4. Потім йде простий циклічний сум. І це все це функція F, раундова функція схеми Фейстеля у шифрі ГОСТ. Що нам говорить теорема Ніберт-Нутсена про такий шифр? По-перше, я завжди можу зробити так, щоб нульова різниця попадала лише на оцей старший S-блок. А все це обнулялося, так? Відповідно, яка буде максимальна диференціальна ймовірність одного раунду шифрування хосту? Ну, якщо розглядати лише ксорівські, то ось така. Це 2 в мінус 2. Якщо враховувати, що тут є ще додавання, і це інша операція, якщо там інша операція, то можуть бути нюанси. Ну, можливо, 2 подивити, не бачите. Так, це 2 в мінус 3. І це, власне, ну, можливі кандидати у число P, що фігурує в умові теореми Ніберт-Нутсена. Відповідно, яка буде максимальна ймовірність трираундового диференціалу шифру ГОСТ? Не перевищує квадрату цієї величини, так? Тобто це буде не більше, ніж 2 в мінус 4, або 2 в мінус 6. Тобто або 1,16, або 1,64. Ну, це смішно. Тобто це саме той випадок, коли теорема дає нам неадекватні оцінки. Значить, ми не можемо з цього стверджувати будь-що щодо стійкості шифру ГОСТ до диференціального криптоаналізу. Взагалі нічого не можу. Чому? Ну, тому що ну, це означає, що мінімальна складність диференціальної атаки, ну, в даному випадку 16 шифрувань. Але ж яка вона насправді невідома? Тобто, можливо, ця величина приймає зовсім менше значення. Ну і, судячи з практичних дослідів, так воно і є. Відповідно, шифр ГОСТ аналітично не обґрунтовується. Ну, сказано, так сказано. Виходячи з аналітичних результатів, ми не можемо обґрунтувати стійкість шифру ГОСТ до диференціального криптоаналізу. Тому що аналітичний результат дає нам неадекватні оцінки. Так? Ось. Щодо характеристик. Що ми маємо? Ввести 32 раунди. Так?
Ну, відповідно, це буде P в степені 2 третіх від 32 плюс 1, 21, так? Ну, так. Ну, 32 це в точності 3 на 10 плюс 2, тобто це другий випадок попереднього твердження. Маємо P в 20 плюс 1. Ось. Ну, і відповідно, тут буде 2 в степені або мінус 42, або 2 в степені мінус 63, якщо я не помиляюсь. Так, якщо двійку підставити, то 42, якщо трійку, то 63. Ось. Ну, це вже щось. Тобто, це якісь числа, які можуть нам надавати якусь впевненість. Але яку? Ну, зовсім слабеньку. Тому що, ну, 2 в 42, ну, за годину в мене перебирається, так? 2 в 63, ну так, це вже величина, вона кластеру потребує для перебору. Знов таки, це не означає, що в нас існують, взагалі кажучи, такі характеристики, яких ймовірність буде 2 мінус 63. Такого теорема не стверджує. Теорема стверджує, що ймовірність не буде перевищувати цю межу. Можливо, істинні ймовірності суттєво менші. Але ми не знаємо, які. Ми не можемо обґрунтувати стійкість ні до теоретичної, ні до практичної складової диференціального криптоаналізу. Оце важливо, щоб ви розуміли. Тобто всі наші аналітичні оцінки придатні лише в тому випадку, коли вони дозволяють стверджувати стійкість. Тобто коли ймовірність менша, ніж 2,8, наприклад. Так? Тут оцінки менші і стверджувати щось дуже погано. Так, і останній приклад, там покраще. У 3GPP, ну, в наших 3G-мережах для шифрування. Значить, там так, там 8 раундів схеми тестеля. Раундове перетворення – це, в свою чергу, 3 раунди схеми місті. В якому є своє раундове перетворення. Відповідно, оце FI – це 4 раунди схеми місті, вже не збалансоване. Тобто, якщо тут ділиться строго навпіл, то тут буде ділитись на дві нерівні частини. Одна 7 бітів, друга 9 бітів. Чому такі дивні числа? Тому що тут можна підігнати 2 S-блоки, у яких диференціальні ймовірності будуть найменші. Власне, 2 поділити на 2,7 і 2 поділити на 2,9. Значить, відповідно, у цій FI диференціальна ймовірність не перевищує 2 в мінус 14. В збалансованому випадку було б 2 в мінус 12, бо там оці мінімуми були б недосяжні. Значить, коли ми цю оцінку підставляємо у функцію FO, то там за теоремою Мацуї, що є аналогом теореми Ніберт-Нульсона, її треба ще до квадрату піднести. Коли ми цю оцінку підставляємо на верхній рівень, то за теоремою Ніберт-Нульсона знову треба піднести до квадрату. Ось. І виявляється, що будь-яка реалізація диференціальної атаки на шифр-касумі буде вимагати щонайменше 2,56 шифрування. Ось.
І, ну, ще раз, зараз це вже величина, ну, така, ризикована. Коли вигадували шифр місті, ну, це 97 рік, це була, ну, така, дуже поважна величина. Обчислюваних ресурсів світу тоді ще, ну, не вистачало. Ось. А Касумі — це нащадок шифру місті. Ну, місті — це туман, так? Касумі — це туман, але японською мовою. Ось. Але наразі тут є оцінка, що, ну, дуже чітка. Ось. От вона є. Більш того, можна обчислити ймовірність диференціальних характеристик для восьми раундів, так? Ну і вона падає вже на рівень недосяжний. Тобто найпростіший спосіб, ну, що там? Так, якщо це позначу P1, це буде P1, що там, 6 раундів дають нам 2 на 2, і останні 2 раунди ще один. Це 2 в 28 на 5, 140, так? Тобто знайти диференціальну характеристику з великою ймовірністю вам не вдасться, як би ви не намагалися. Тобто практично стійкість обґрунтована повністю. Не існує жодної диференціальної характеристики із великою ймовірністю. Теоретично, але це вважається достатньо. Бо, скажімо, якщо взяти шифр Камелія, японський національний стандарт шифрування, там ця оцінка суттєво гірша, там 2 мінус 12. Знов таки, нічого нам не доводить. У Касумі, ну, Мацуї досяг, що воно ось таку величину, з якою ще можна щось зробити. Ням? Загрузив я вас. Добре, наступного разу перейдемо до СПМР. І там буде ще цікавіше.